Щоб не говорили про шкоду цукру, називаючи його білою смертю. Солодкі страви є в кухнях усього світу. Англійці люблять кекси і сухі бісквіти, французи – фруктові пиріжки зі збитими вершками, угорці охоче все поливають шоколадною глазур'ю. У всі часи, у всіх народів поїсти смачненького означало поїсти солоденького. Історія походження кондитерських виробів йде в глибоку старовину. Ще в давньому Єгипті і Древній Греції з'явилися перші цукерки, які виготовлялися на основі меду та фруктів. На Близькому Сході на початку нашої ери з'явився мармелад. А європейці вперше дізналися смак фруктових солодощів в 16 столітті з появою на ринку дешевого цукру з Америки. Саме кондитерське мистецтво виникло і отримало найбільший розвиток в серці Італії і Венеції. Слово «кондитер» походить від італійського дієслова «кандієре», що означає «варити в цукрі». Цукор і його супутники – патока і мед – стали тим фундаментом, на якому і за допомогою якого стало розвиватися кондитерське мистецтво і майстерність кондитерів. Професія кондитера завжди була особливою. У Європі виробники кондитерських виробів повинні були не тільки знати технологію виробництва печива, шоколаду, пряників та іншої солодкої продукції, а й вміти малювати, ліпити, створювати різноманітні геометричні форми. Кондитерські вироби, безперечно, мають високу харчову та енергетичну цінність. Проте головне їх гідність – це приємний смак і аромат, за що вони по праву отримали визнання і любов серед дітей і дорослих. Смак і аромат кондитерських виробів відрізняється величезною різноманітністю, що обумовлена наявністю в них великої кількості інгредієнтів – цукру, молока, яєць, горіхів і какао, меду та фруктів, харчових кислот, ароматизаторів, прянощів та інших харчових речовин. Кожен кондитер володіє своїми фірмовими секретами виготовлення. І ми ніколи, напевно, не перестанемо дивуватися здатністю людей творити різні кулінарні шедеври. Ось ці квіти на фото – не фарфор, не живі. Вони ніколи не росли на клумбах і в теплицях. Вони їстівні і шалено солодкі. Є бажаючі навчитися їх робити? Ласкаво запрошуємо в Київське вище професійне училище швейного та перукарського мистецтва на майстер-класи нашого майстра виробничого навчання, кондитера-віртуоза Волинець Людмили Васильівни.